Від Крут до Брюсселя. Під таким гучним гаслом Порошенко відкрив форум, на який з'їхались чи не усі поважні персони країни. Там чинний президент офіційно повідомив, участь у виборах братиме, проте в якості самовисуванця. Почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. Відокремлення президента від партії політологи вважають логічним кроком, адже БПП програє у рейтингах своєму засновнику. Пізнє оголошення про участь у виборах також зіграє на руку кандидату. В такому випадку глава держави має можливість проводити фактичну агітацію де-факто, а де-юре вона не буде як така позначена, і ніхто не зможе йому закинути про те, що він, скажімо, використовує своє службове становище чи певні робочі поїздки для того, щоб власне популяризувати себе і піднімати свій рейтинг як політика. Головними стовпами, на яких триматиметься кампанія Порошенка, вважають риторику про вступ України до Євросоюзу та НАТО. Жоден кандидат, кажуть експерти, наразі ядерного електорату немає. Проте у чинної влади все ж є певні бонуси. Завжди є відсотків 10-12, які голосують за будь-яку владу. Цей електорат є, він безумовно нікуди не подінеться. Крім того, варто визначити, є великим чином адміністративний ресурс. Тобто є чиновники, люди, які отримують певні вигоди від цієї системи. А Святослав Вакарчук тим часом офіційно заявив, що не підтримуватиме жодного кандидата. Принаймні, на президентських перегонах. А що буде далі, залишається гадати. Поки не буде результатів президентських виборів, говорити однозначно, з ким може бути Вакарчук, важко. Але зрозуміло, що це будуть певні прогресивно-демократичні сили. Результатам соцопитувань щодо рейтингів кандидатів політологи радять не вірити та визнають, настрої електорату можуть змінитися у будь-який момент. Якщо зараз з'явиться потужний якийсь інформаційний привід, так, який змістить акцент уваги людей в якомусь іншому напрямку, то може помінятися навіть лідери перегонів. За інформацією ЦВК, офіційно зареєстрували вже 22 кандидатів на пост президента. І цей перелік ще буде доповнюватись до 4 лютого. Тамара Данилова, Любомир Дяк та Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.